А у самих Сполучених Штатах сталася трагедія. 12 людей загинуло, 6 у лікарні з пораненнями внаслідок стрілянини у штаті Вірджинія. Нападника застрелила поліція. Докладніше у нашому сюжеті. Це найжахливіший день в історії Вірджинія Біч. Постраждали наші друзі, співробітники, сусіди. Перші повідомлення про стрілянину у Вірджинія-Біч поліція отримала близько 16-ї години. Нападник відкрив вогонь у муніципальному комплексі, де містяться офіси комунальних служб. За словами очевидців, увійшовши до будівлі, чоловік почав лупити по всіх, кого бачив. Загинуло 12 людей. І ще 6 зазнали поранень. Ми почули гамір, і моя начальниця зібрала всіх у своєму офісі. Нас було близько 20. Ми забарикадували двері столами. Я подзвонила 911, там сказали залишатися всередині, доки поліція не дозволить вийти. Ми всі були перелякані. Це схоже було на якийсь кошмар. Про таке нерідко чуєш у новинах, та не думаєш, що подібне може статися з тобою. Доки правоохоронці прибули на місце події, стрілець встиг влаштувати справжнє пекло на 3 поверхах комплексу. Зрештою, перестрілці чоловіка вбили. На місце трагедії знайшли пістолет та гвинтівку, які належали підозрюваному. Пізніше з'ясували його особу. Підозрюваний Дівейн Креддок. Він 15 років працював інженером із комунальних послуг у муніципалітеті, де і влаштував стрілянину. Ми вже повідомили його родину про те, що трапилося. За однією з версій, у такий спосіб чоловік хотів помститися за звільнення його з роботи. У Сполучених Штатах це вже 150-й випадок стрілянини від початку року. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер».